Коза. Українська народна казка. Іде собі дядько додому. З ярмарку. З козою. Іде по лісу, бо козу не зміг продати. Не купив її ніхто. Торгувався дядька, давав знижку, та ніхто не захотів купувати ту козу. А може й мало скинув їй ціну? Тож іде він і сумує через жадібність свою. Через пару п'ятаків він іде ні з чим додому. Дивиться він на дорогу. А там, витягнувши ноги, на траві лежить вовчара, мертвий. Він не втямить, як вчинити. Зняти шкуру – ніж потрібен. Вовк важчезний, не потягнеш сам додому. Що робити? Тут панка чорти принесли. Що ти тут забувся, дядько? Заморився, бо тягнути цю тварину сил немає. Тобто вовка? Так, коза його впіймала. Так збрехав паньку селянин. Це коза його здолала? От дива, продай небогу. В тебе рубликів не хватить. 100 рублів. Ти не потягнеш стільки грошей. А панок йому квапливо гроші суне. Пан козуту на узбіччі прив'язав, а сам сховався і чекає. Незабаром вовк приходить і на неї поглядає. Непроста коза у мене, по однім вовків не ловить. А коза реве, боїться. Тут і другий вовк приходить, ліг поблизу. Пан радіє, от коза! За двох не хоче навіть братися. Ні в кого не було кози такої. Тут і третій вовк виходить. Втрьох вони козу ту жерли і не моргнули. От розбещена худоба, розізлився пан. Не хотіла двох ловити, третій сам її порвав. От дурепа!